Лідер чемпіонату України з баскетболу серед жінок «Київбаскет» готується до чергового випробування. Вже 6 грудня, поки чоловіча команда у Суперлізі прийматиме у столиці політехнік, чемпіонки України у Бердянську боротимуться з тамтешньою чайкою. Після того, як морячок очолив Серджан Радулович, команда значно прогресувала і має намір повторити подвиг Франківська, який завдав єдиної поразки лідерові. У «Київбаскета» після перемоги у столичному дербі над «Динамо» з емоційним підйомом все гаразд. І команда готова до переможного виїзду в Бердянськ. Навіть попри те, що головний тренер Володимир Холопов досі відновлюється після операції, та й лазарет киянок не порожній. Будемо відноситися до «Чайки» достатньо серйозно і грати свою гру. Найбільший суперник – це самі ми. Ми зараз підлечуємося, тому що у нас Мы так достаточно серьезно заболели, многие с температурой уже. Я надеюсь, что в этот выезд мы поедем всем составом и будет все хорошо. То есть я думаю, мы выиграем, но будем стараться. Мы играем на выезде, это будет сложнее, потому что их будут поддерживать. Но за рахунок майстерності, за рахунок бажання перемогти, яке в нас завжди є, присутнє, ми будемо старатись перемагати.